Деякі чоловіки вважають, що для того, щоб якнайшвидше розвести дівчину на секс, її обов'язково треба напувати алкоголем. Ну, як думають вони, да, що там на підпитку баришня, вона, як ото кажуть, свої пілотки не хазяйка. От. І думають, що таким чином, якщо вони її напоють, вони швидше отримають те, що вони від неї хочуть отримувати. Ну, по-перше, не всі дівчата такі взагалі. Це, ну, якщо дівчина планує з вами там щось мати, да, якийсь там секс, от повірте, в більшості випадків не хлопці це вирішують, а й не хлопці. Якщо вони там якусь силу чи якісь там інші засоби хитрощів, це, знаєте, всякі нехороші уловки не практикують. Так от, ну, щодо алкоголя. Є жінки, які взагалі алкоголь не вживають. А є також дівчата, на яких він діє зовсім по-іншому. От я, наприклад, взагалі не п'ю алкоголь, але, ну, колись куштувала, пробувала, і нічого хорошого з цього не виходило, тому що ні на яку романтику воно взагалі не налаштовувало. А навпаки, такий викликало стан, знаєте, такий надум, ти відразу випадаєш, грузитися починаєш думками всякими. І відразу там сльози, відразу якісь такі от емоції викликаються недобрі. І пісні починаєш ще співати патріотичні, розумієте? Тобто на мене взагалі він по-іншому. І якщо, наприклад, ну, предположимо, да, зустрілася б я з таким хлопом, який би вирішив, що якщо мене напоїти, то він швидше отримає те, що він хоче. Ні, у нього було б тільки два варіанти. Перший варіант – це слухати патріотичні пісні, бо мені достатньо просто там отак навіть носа туди, знаєте, вкуняти, мочання носом в той вино, чи що там зробити, чи шампанське. І все, навіть там той просеко, знаєте, просто на ті бульбашки подивитися. І в мене відразу такий дум, відразу такий настрій, знаєте. І у хлопа буде тільки два варіанти. Перший варіант – це, що я ж кажу, слухати патріотичні пісні і підспівувати, а другий варіант – це просто... І все. І все. І ще, знаєте, вдогонку, так би мовити, чувак, який хоче жінку розвести виключно тільки на секс, от про що він собі думає? Оце ж такі чуваки, потім, які так от подлянки такі роблять, да? Вони ж потім і скаржаться на те, що все, вони падло, ну, розуміють, що вони не праві. Вони не праві. І тут хизуватися тим, що він так поступив, да, і від жінки хоче тільки одне, хизуватися тут немає чим. І такий хлоп, як правило, він завжди в рядочках перших кричить про те, що всі жінки меркантильні, що всім жінкам тільки гроші й треба. А так сказати, знаєш, а тобі що взагалі від жінок треба? Ну, так от, як би так помовити. Коротше, то все таке, давайте вже будемо їсти. У мене тут, бачите, огірочки, помідорки, сирочок. Оце я так люблю, ці, знаєте, кукурузки малі. Кукурузки малі, то взагалі, вообще, клас. Вони м'якенькі. Я не знаю, видко чи не видко, чи як ото я камеру поставила. Кукурузку маленьку, це супер. Сирочок, ну і всяке таке. Обов'язково цибулька і обов'язково чесночок. І я ж кажу, виганяйте з себе оці радянські постулати, установи, що нема не їсти чеснок, а цибулю, коли ти йдеш там в общество. То знаєте, хай воно йде, а то ти куди йде. Скажіть це азіатам. Вони постійно вживають і чесник, і спеції такі з різкими ароматами. І цибульку. І цибулька це взагалі, це просто супер. Цибулька – це супер. Ну, так. Ой! Не судьба зніматиме в банги. Йо-моё. Оце він падає, понімаєш? Я його не стромляю.
До зустрічі в наступному відео.